Представьтесь, пожалуйста. Сергей, звать. Где служили? В Збройні сили України, Вооруженные сили України. Как попал в плен? Забирав ранених. Ну, було указання забрати ранених. Поїхав забрати ранених, нарвався на засаду. Спочатку на БМПшки раз підірвало, забрало глаз. Другий раз, коли я пробував витащити з десанта раненого пулеметчика нашого, для того, щоб прикривав, доки я буду витягувати механіка. Ну, поки я відкривав двері десанта, вони їх я не знаю, чи зажували, чи закинули. Ну, важко було відкривати, що. Ну, я вперся двома руками, взявся за ручку і ногою от пробував відкривати. Ну, мене тут снаряд і положив другий. Ну, і тоді ще той чоловік, який рядом коло мене, то показував дорогу, де ранені, який без руки залишився після першого удару, теж допомагав. І то, коли ми вдвох спробували смикати двері, нас ото й положили. Ну, той чоловік загинув, я залишився живий. Коли лежав, корчився від болі, ну, було больно. Хтось почув і опять ще один снаряд гепнув. Ну, виходить, на трьох снарядах я підірвався. Я зрозумів, що якщо буду далі кричати, то почують опять будуть. Зробив три коверка під БМПшку, там заникався. Ну, поки валявся, я не знаю скільки, я лежав, кров'ю стікав, було больно, ясне діло. Пробував заснути, сознання не теряв ніяк. Спочатку лежав, валявся. Страху не було, нічого не було зразу. Тоді думав, що кров'ю довго буду стікати, вже боль така, що невозможно терпіти. Коли того ж чоловіка, який лежав, вбитий вже без руки, в нього був АКСУ, автомат. Я вже думав попробувати залізти до нього, застрелитися хоча б, вже ж невозможно терпіти. Коверок зробив, більше не зміг, а далі поняв, що в мене руки і ноги не в состоянні передвигатися самостійно, а то тільки можу коверки робити і все. Повернув голову, вже лежав, думав, щоб кров'ю стікти, вже ж більше ніяких варіантів нема. Ну тут ось з востока почули, чую, балакають люди, бачу, що не по-нашому, по-руському. Ну з востоку поняв, що це ж терористи, думаю, і все. Каюк мені прийшов, думаю, хоча б звук создав, що ну, пулю получить, що ли, щоб вже ж не мучиться, бо вже ж невозможно. Той чоловік, який знайшов мене, питає, скільки год. Кажу, 19 тоді мені було. 19 год. Як звати? Сергій. Каже, в мене є син 20 год, каже, тебе вбивати не будемо, каже, я тебе заберу. Ну, обміняти, щоб на своїх вже. Я ж нічого не, я ж балкати толком не міг. Він мене витягнув з БМПшки, з-під БМПшки, дав укол знеболюючого. І тоді мене то. Дотягли до своїх вони, положили на машину і відвезли в лікарню. Ну, а далі там мені медична допомога надалася, лежав в лікарні і тоді в плену лежав. Ну, а зараз тільки жду обміну, щоб вернули додому. А так, я ж не знаю, що далі буде. Скільки ти в плену? Місяць і 4 дні. Как к тебе относились за это время? Добре относились. Погано нічого не замечав, не було. Годували, туалет пускали. Ну, купатися мені не можна було. Ще рани не давали можливості. Ну, якось там купався потрошку. Їсти давали, спав, віддихав. Нормально все було. Нічого поганого не було. Жалуватися нема на що. Але додому хочеться, та і все. А ти сам откуда? Сам з Черкаської області. Ну все. А як попав в Вооружені сили України? Контрактник. У 2013-му підписав контракт. Так і остався був. А коли почалася ця вся суматоха, поїхав в АТО. Надо, сказали в АТО, значить їдемо. Все. На границі терористи. Їдь, захищай. Ти з родними своїми зв'язувався? Так. Да. Знають батьки, що живий, знають, в якому состоянні.
Не хотілося сказати, не хотілося, щоб узнали. Думав до останнього. Не вийшло таке даже. Треба, щоб зарані, щоб знали вже, що, де, як. Головне зараз повернутися додому, щоб мати побачила і змогла обійняти і узнати, як я тут пробув, як я тут прожив, що я відчув і почував. Бо крім матері, ніхто ж не пойме і не зрозуміє. А остальне, що буде, те буде. Ні на кого злоби не держу і не збираюся. Не маю желання забивати собі душу темрявою і так далі. Як відбувається обмін пленними? Хто поспособствував, можна так сказати? Помагають тут люди з Востока міняти і все. Кажуть міняти. Плен затягується ж. Время йде. Переносять потрошку. І ждеш тільки того моменту, коли поїдеш. Не обіжають не це, нічого. Хорошо, да, нормально. Ну, додому просто хочеться. Після такого пережитого, після цих емоцій, то, що відчув, то, що побачив, то, що узнав. Все одно вдома буде спокійніше. Вдома можна буде міркувати ще краще. Вдома можна в своїй обстановці, там, де прожив, там, де виріс, більше чувствуєш себе в комфорті. А зараз навіть теж не ясно, що буде далі. Сиди і думай. Уже сидимо, все, готові, щоб поміняли. Тільки ждемо. А ждемо чого? Ждемо з нашої сторони, коли вони собі вирішують, коли нас іменно поміняти. То на час, то на 5 вони вирішують, то на 6. Коли вони вирішать, тоді ми зразу виїжджаємо. Головне їхні принципи дождатися. Коли вони вирішать, тоді ми їдемо. Тут вже все готово. Сядь і їдь.